Цьогоріч спартакіада відзначає свій ювілей. 15-й раз на базі загальноосвітньої школи номер 12 проходять спортивні змагання з 4 видів спорту серед освітян міста. Для педагогів цей захід знаковий, адже присвячений він пам'яті видатного вчителя Анатолія Гришкова. Ця людина добре відома серед педагогів і спортсменів Красноармійська, адже саме він започаткував традицію проведення весняної спартакіади серед вчителів. Тому на початку заходу усі присутні вшанували його пам'ять хвилиною мовчання. У заході взяли участь педагогічні колективи 16 освітніх закладів міста. Варто зазначити, що цього року до спартакіади долучилося значно більше учасників, аніж той рік. Наголосила на цьому і начальник відділу освіти Тетяна Оніпко. Вдвойне приємно, що з кожним роком чисельність учасників зростає, а це свідчить, що працівники образування готові і ведуть здоровий образ життя. Кожен з викладачів мав змогу взяти участь у тому виді спорту, який йому більше до душі. А обирати було з чого – волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. Дуже цікава гра, розвиває мислення логічне. Ну і в моєму віці дуже полезно грати в шахмати. Майже кожного року я беру участь в змаганнях з шахів. Граю в них дуже давно, зі школи. В свій час був чемпіоном Красноармійська. Варто зазначити, що вчителі мали змогу і гарно провести час, і покращити свою фізичну форму. А за прагнення до перемоги всі команди були відзначені грамотами. Окремі призи очікували і на переможців спартакіади. Определяться победители, и за первое место будут кубки, грамоты. Но от спорткомитета вручается волейбольный матч лучшей волейбольной команде. Тож, з волейболу та настільного тенісу перемогу здобула команда школи номер 12. З шахів – загальноосвітня школа номер 8. А з шашок – Красноармійський навчально-виховний комплекс.